Вижив у пеклі Азовсталі, а в полоні вбили за наказом. Денис Парфьонов на псевдо-море загинув минулого року в Оленівському бараці. Рік тому, в ніч з 28 на 29 липня, росіяни підступно вбили понад 50 бійців полку «Азов». Маленький Матвійко сидить біля могили і не здогадується, що тато тут, поруч. Бо малому сказали: «Татко, на небі». Кожного дня ранок починається з того, що він прокидається, йде, у нас такий портрет висить, він завжди його гладить і каже: «Доброго ранку, тато». А вечір у нас закінчується з того, що виходить перша зірочка і він біжить і кличе всіх і каже: «Тато прийшов». Денис Парфьонов служив у полку «Азов». Пішов на фронт у 15-му. Повернувся Денис 3 роки по тому. Познайомився з Вітою, молоді створили сім'ю, а в 21-му знову підписав контракт з «Азовом» і поїхав до Маріуполя. Там отримав псевдо «Море». Одне з випробувань було, треба було якусь відстань проповзти по піску. І він якось так екзотично повз по піску, що йому сказали: «Ти що, на морі?» От. І він такий встав і каже: «О, каже, я буду море». Було спокійне море в мене. І життя з ним було завжди спокійно. Велика війна застала Дениса в Маріуполі. З оточеного міста перші 2 тижні чоловік додому дзвонив щодня. Після – один раз на місяць. У квітні написав: «Я на Азовсталі». І зв'язок обірвався на 1,5 місяці. Це був страшний день у квітні, коли в них був прорив з правого на лівий берег. Тоді дуже багато його побратимів загинуло в нього на очах. Сказав, що це був ад. Каже: «Я такого в своєму житті ще не переживав». 18 травня 22-го Денис Парфьонов написав рідним: «За 2 дні складає зброю і виходить з Азовсталі в полон». Здачу Дениса в полон родина бачила на відео в мережі. Зовсім не схожий на себе. Єдине, що тішило – живий. У полоні Денис Парфьонов був в Оленівському бараці. За 2 місяці неволі дзвонив кілька разів. Востаннє набрав 9 липня. Він зателефонував і каже: «У мене є цілих 5 хвилин. І ми так з ним розмовляли, то були секунди такі, знаєте, там 10-13 секунд. Живий, здоровий, все хорошо. Як там діти і все. А це іменно 5 хвилин, і ми так поговорили про все. У мене таке відчуття було, що ми за рік наче з ним обсудили всі теми. Ще казав Віті: «Обручку не знімаю». Для нього це був талісман. Він навіть коли в полон здався, то навіть там він не піддався рашистам, він не здав її. Вона завжди була при ньому. Я кажу, вони не змогли зняти його з живого, а зняли з мертвого. Тому що обручки в мене не було. Мені не повернули. А я не знімаю її. Я сказала, він її одягнув, він її зніме. Він у мене в телефоні завжди був підписаний «Щастя» з таким червоним сердечком. Мабуть, це моє щастя, яке буде навіки тут. До свого щастя приходить родина майже щодня. І до останнього не можуть повірити в те, що бачили. Ми в телеграм-каналах побачили фото загиблих, які виклала російська сторона. І там було тіло нашого Дениса. Він був не обгорівший. Він ціленький, розовий. І ми чогось сподівалися, що може він не притомний, але живий. Тіло захисника в Україну повернули через 5 місяців після теракту. У січні ще 4 місяці по тому було опізнання. Та опізнавати, кажуть рідні, було нічого. Не вірилися до останнього. Все думала, що зайду. Та не вірила. Що то ошибочне. До сих пор не віриться. До сих пор чекаю вдома. Приходиш додому, а вдома 4 стіни. Ніхто не позвонить, ніхто не напише, ніхто. Ніяк. Просто существую. Це вже не життя. Поховали Дениса 1,5 року тому. Приходимо, поговоримо. Я з ним розмовляю, він мовчить, нічого не кажу. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов та Ярослав Засоба. Open News. Телеканал «Відкритий».